подкрываем, оно сейчас же посыпается, да? Ага. Ну дай бог. А тягать не надо на горбах, все. А раньше на пленку, давай это. Куча людей собирать, как на пыль. Ось, дивіться, яка пшениця. Ось, дивіться, все саме зійшло і все. Висоти вистачає газонам, зілам в цьому краю. Повністю вона сама сходить. Ну а тут уже КамАЗ свободно підніме, рівно стане. Він може і між фермами. Та тут, коротше, висоти вистачає. Все зійшло, все отлично. І бачите, приїхав зі своїм вагомером, наскільки серйозні люди. А яка була последня хвиля? 13,2. 13,2, а база 14. Тобто все в пределах норми, навіть лучше. Зараз покажу, може 15. Та я не знаю, воно вийде, я не знову пробував. Ну хороше, що. Слава Богу. Не дивіть, покажи. Ні, у мене китайський, у мене дешевенький. Це ж у тебе дорогий. Це та не як дорогий. Стоїть. Та як? Скільки він стоїть? Ото. 11. Ну, а в мене 13,6. Тобто лежати мовно ще. 100 год. Ну, а нам 100 год не треба. От, друзяки, отут я проходжу. Утром йду управлятися там чи куди. І знаєте, таке чувство, як, ну, як трохи не віриться, що є ангар, куди можна приїхати, висипати, якби не віриться, що от машина приїхала, так все легко висипала. І я спокійним серцем хожу, не нервничаю, не переживаю, куди її одівати, треба якось заносити. Вчора цілий день ходив сюди, дивився, і сьогодні йду утром, зразу подивився, пішов далі. Ну, якби розумієш, що недаром. І всю зиму то потихоньку монтували, варили, лазали тут. Ну, виходить, всю зиму по чуть-чуть, і от результат. І от час наслаждається цим результатом. Це те саме, знаєте, як купив нову машину, яку мечтав, і ходиш днів 10 на неї, дивишся в гаражі, там, обдивляється. Ну, а потім уже по півгода не миєш, чи погоду. Значить, дивіться, що в нас. Першу машину ви бачили, він викинув. Ми її чуть-чуть підсипали під стінку, то, що дуже, ну, якби далеко від стінки вигрузили. А вже вечором, в той же день, ну, це вчора, виходить, вечором часів 8, може, позже, привіз машину ячменя. Ну, виходить,
5700 и 6200, да? Ну, что-то такое. Ну, да. Короче, 12 тонн. Чего я выкинул тут ячмень? Сейчас объясню. Тут вообще хорошо. Він як, я ему кажу, объяснил, кажу, мне надо высыпать сюда того, что я хочу сейчас в бігбеги понад стенками в два ряда высыпать цей ячмень ось сюда в два ряда, у бігбеги. Бо, а в основном брать пшеницю. И я ему кажу, что мне сюда. И він так заїхав задом, вирівнявся и высыпал. Потом розвернувся и все. То есть ангар такий, что можно и в ширину вирівняться газоном, зілом. И я стараюсь, если газончик зіл, таке щось невисоке, туда шикарно висипає. А вже камази, крази ось сюди. Потому що в мене тут висота під фермою 5,50, а верх ферми, ой, під фермою 5, а верх ферми 5,50. Тобто тут отлично, ще тим більше. Ну, тобто висоти до ферм хватить, щоб вигрузитися камазу. Бо камаз я міряв, по-моєму, 4,60. Висота піднятого камазу я заміряв 4,60. І зробив тут 5 до ферми. Ну, хай воно трошки спуст, ну, то есть нормально. КамАЗ, ну, воно всипається, він не повністю вижив, воно вже все вилітає. То есть отак, тут ми плануємо в бігбеги, в два ряда. Ну, ось, получиться отак десь один прольот буде, оце два йти бігбега в два ряда. Щоб ячмінь був в бігбегах, а те все насипати пшеницей. Дивіться, по чому я брав і як це все произошло. Дзвонить мені людина. Я ролик випустив, що будемо готувати ангар і буду купляти пшеницю, в кого там є. Дзвоніть, будемо договарюватися, будемо балакати. Дзвонить людина, ви будете брати пшеницю? Кажу, да, будемо, нам треба пшениця. Бо я думаю, брати своє поле. Ну, каже, в мене небагато пшениці і ячмінь. І ми договорилися з ним по 3,50 і за пшеницю, і за ячмінь. Він каже, у мене буде машина того і машина того. Ну, десь так і розчитував. От он 12, ну, думали, може, там трошки більше, там 13-14, ну, 12 тонн вийшло. І по 3,50. По 3,50 з привозом в ангар. І тим більше він з тої сторони, з Красноградської сторони. І якраз проїжджаємо віса, заїхали на віса, зважились. Висипались, поїхали, оттарились і все. І він першу машину привіз пшениці, кажу, ну давай же ж узнав, який вес. Давай, кажу, я візьму гроші, зараз машину вже тарим, я тобі віддам гроші. Та ні, не треба, я вже другу привезу і потім. І ото він вчора другу привіз машину, все посчитали, і я віддав по 3,50. І виходить, ціна 3,50 я купив із поля з привозом в ангар. Ну, я так узнавав, що в нас елеватор приймає по 3,50. Ну, елеватор, там же ж требування, а в мене які требування? Дивіться тепер, який ячмінь. Ціну ви вже узнали по 3,50, бо це саме головне. Дивіться, який ячмінь. Весь повний, пузатенький і гляньте, який чистий. Якщо чесно, я, ну, мабуть, якби перший раз таки бачу, ну, чистий. Я ячмінь мало беру, то що в мене від нього чухається все, потім як дробиш. Ось. Не. Ну, більш-менш весь чистий, повненький, шелухи небагато, то є ячмінь шикарний. По 3,50. Пшеницю теж. Ячмінь, зараз я вам покажу, яка влажність, як я вдома перевіряю. Ось отакий в мене влагомір китайський. Я вчора перевіряв, ну це сьогодні вже вам покажу зараз. І покажу також, що я купив на сарай. Ну, пробуємо. 12,5 влага, а база, виходить, ну якби норма, виходить 14. Тобто навіть трошки сухіше. Ну, я думаю, він у мене на 1% підбрехує. Зараз 13,5. Ото як він і показував. Він показував 13,8, ну це 13,5.
А тепер переключаємося на ячмінь. То же самое, 13,5. Ну, у меня 12,5 показано, я думаю, бреше на одне деление 12,5. Ну, то есть хорошее, сухое. Отлично. А так, кто будет убирать свое поле и захочет с поля куда-то продать, звоним, номер оставлю в комментариях и под видео. Зайдете, подивитесь, звоните. Будем балакать, бо я ще трошки буду брати. Зараз місто освободим, ячмінь туди уберемо і чисто почнемо вже галити сюди понад, ну прямо ось, на поверх стін. І підемо. Висипатимемо сюди вже і отак підемо. Потім там вже ж не буде ячменя, він буде під стіночкою, являється своєобразним таким підпором там. І так само будемо валити все, навалювати. І заїжджав, ну, хто там мені писав, як я тут робив, щоб воно порве, воно тут потрібно. Дивіться, де тонкий бетон, тонкий. Ось. Ну, якісь волосинки, отут аж на траві, типа тоненько, скільки тут, сантиметр два, якісь волосинки тут пішли. І що мені оцього? А далі, уже де утолщення, не де нічого. Спокійно зайду. Тут люба машина заїжджає, КРАС, КАМАЗ, люба, міксер, да, навіть і міксер, як привозив туди бетон, він гружений, тут їздив ось по краю, міксер гружений. І хоч би хни. Вже скільки тут машин і міксера, і... Тобто отак, ось отак ангар. Ангар, звісно, і ми як готувались під... Ну, ми знали, що привезуть, ми договорилися, він той день убрав, ну, вже пізно вечір. Ми в перший день не стали, він накрив, а на другий день оце привіз. Це, виходить, вчора привіз, перший і другий раз. І я швидко утром знав, що він приїде. Тут у нас все підряд було заставлено, поубирали. Всі поддони, все, весь брус, який мені не треба, положив туди. Вон, поддони, мішки, бруски, доски. Там у мене профліст. І беушний профліст того сараю, і нового там ще пару листів лежить. Ну то таке. Так, тепер давайте пшеницю мені яку вести, щоб влага була нормальна і не чорна, не страшна. Бо поросята не їстимуть чорну і страшну. Давайте покажу вам поросят. А ну покажіться, тікай. Ну, отакі. Ростуть. О, вже гекат починають. Так, що у вас, вода є? Цілий ось яка. Провіримо воду. Вода є. Бачите, я сюди рідко заходжу і шугаються, і бояться мене ото після уколів. Ну, там хтось написав, заходь їх чухай. Ну, зачем мені чухати їх? Я зайшов подивитися, поносів немає, все нормально, їдять і вийшов. Пошли від. Хай ростуть, води їм набрали, всього набрали. Мухи, бачите, отут ось збираються, там не дуже їх і багато. Там хтось написав 5 мух на одну, та 5 це чепуха і 50 чепуха, роя, щоб не було. Люди думають, що типу, як в хаті повинно бути, не одної мушки, де свині. Де свині, там багато і мухів, і комарів, і всього. Тому якби, воно добре, що їх не багато мух, а так,
не замечаєш та й все. Значить, дивіться, що ми купили для сараю. Ось сам сарай. Нічого поки що не зробили. Я що прийняв як рішення? Прежде чим щось робити, ну далі, треба все купити. А тоді починати його робити. У мене ж нічого не було. Ми що зробили? Перед кришею треба туди зробити, затягнути бак для води. І ось, пожалуйста, бак для води. Ось такий бак для води. Пластмасовий виходить, типу поддон. Ну і все так. Бак для води купили в Харкові, попросили нашого. Ну, він іноді дивиться наш канал і купляє у нас сало-м'ясо. Саня, Саня, привіт тобі. Він займається грузоперевозками, і ми його попросили. Саша, будеш їхати з Харкова, заїдь туди-то, глянь, Єврокуб беушний. І він глянув, да, єсть. Позвонив по вайберу, показав, який. Ми кажемо, хороший, шикарний підходить. І він взяв, купив і привіз нам. Розчитались і за куп, і за доставку. Сказали спасибо, а так мир не без добрих людей. Так що бак у нас вже Єврокуб готовий для цього сараю. І потім думаю, що мені треба. У мене не було бруса. Брус 100 на 50 на стропильні пари не було. Шальовку, ось я розібрав із Санею малим. Розібрали всю доску. Відділили, тобто з доски нам вистачає з головою шальовки. Це коротку положили наверх, може куди які куски, а так оце вся доска, це все за палубок. Оце все ті доски, на які робили опалубки. Ну дивіться, вся хороша, чиста, тобто що таке в пленці було, воно чисто можна використовувати далі. Брус я купив, брус купив. 50 на 100, беушний. Слава Богу, так сложилась ситуація. І знайомий наш, Олег його звати, спасибо тобі, Олег, якщо ти дивишся, продав мені брус по 60 гривень за одну штуку. Брус БУ. Ось отак він вистояний, вилижаний, сухий. 100 на 50. Мені треба було десь примерно, я так прикинув, по 2,50. Длина на один скат. Ну, у мене ж виходить сарай цей новий 3,40 ширина. І я прикинув, що треба по 2,50 одна стропилина. А він мені продав по 60 гривень трьохметрові. Вся суха, хороша, більш-менш такого, щоб там поведена, покручена, нема. Все в пределах норми. Ну, дивіться, яка. Хороший, шикарний, вилижаний, сухий брус. Так що брус вже є на стропила, шальовка на обрешотку є. Тепер треба купити мені ще ОСБ, треба купити вату і профліст. І можу починати. Я, мабуть, вже буду починати потихоньку збирати каркас. Ну і оце ж треба і те. І помимо цього всього, ще треба ж купляти пшеницю. Зараз основні всі свої запаси, які в мене були, які я збирав на пшеницю, треба вкидувати в зернову групу, щоб купити і на цілий год, щоб хватило. Це саме головне – зернова група. Ну, а це вже ж так в переривах, де там що, що є, будемо робити. Ну, і оце ж треба докупити утеплення, ОСБ на потолок і профліст. Профліст, я не знаю, ну, такий самий будемо брати, як і брали і на ангар, і на сарай. Коротше, так. І також ж треба утепляти мені ще стіни. Стіни снаружи. Ну то таке, стіни то вже до зими. Бачите, воно потихеньку і все робиться. Возьміть, 3 роки назад, як я потихеньку не за один год, а ще відложив на другий год, зробив оцей сарай. Бо там багато хто думає, пишуть, откуда в тебе скільки бабла, ти скільки всього робиш, скільки там всього, то вам так кажеться по відео. А воно все, оце 2 роки. Робив, тому що ну, з грошима було тугувато, по чуть-чуть, потрошку зробили за 2 роки. Ангар робив з прошлого року, в кінці літа почав, оце тільки ось, і то ще не закінчений, ворот нема. І там кої-яких діагоналів ще нема, треба варити. Тоже год.
Ну, а це що єдинственне. Ну, а теж потихоньку я робив в тому году щільовий. І, а поза тому, ну, все по чуть-чуть. Ну, і це, що нам так, що Сашко пішов, і, можна сказати, підвів. І так сложилося, що появились підписники наші. Назім, Рустам, Руслан, Деніс. Прийшли, ухайдокали. І я вам скажу, по ціні недорого. Я довольний. Люди все зробили, взяли гроші. І якось мені везе от на людей, дивіться, вони теж робили, кажу, а чого ви там половину роботи зробили, чого ви гроші не берете? Та ми як по шабашу, і закінчили, забрали гроші. Так само і пшеницю привіз першу машину, та хай я другу потім гроші, якось, навірно, довіряють чи вірять. І отак якось повезе мені на таких людей. То я знаю, не встигла прийти на роботу. Ну, як, ну, я ж знаю, як робочі є. І вже дай гроші, а я потім вечором розберемося, отаке. А це прям... Тобто, дивіться, куб вже затягувати будемо. І куб нам попався, виходить, з-під, ми так поняли, це якесь, і, типу, як не мильне, а якесь мило, тільки не розведене. Виходить, 100% состав якогось мильного. Що його чуть-чуть, і воно не змивається, піниться, піниться і піниться. Що там, допустим, жменьку можна розвести на 5 літрів, буде хороше дебеле моюще. І ми, коротше, що, ми ще і навибирали 5 літрів собі моющого цього, 100%, що його треба розводити ще літрів на 100, навірно, щоб було обичне моюще, як ми купляємо. Тобто, ну тут уже ми вимили, все хорошо, ще трошки домиємо, хорошо, і вимивається все. Ну, якщо отак на руки чуть-чуть попало, піни іде і не змивається. Тобто якесь таке я і не бачив такого. Ну, вимиваємо ще трошки, помиємо і все. Коротше, отак. По сараю, що воно все схватилося, підсохло, висохло. Віка нічого тут ще вершки не заштукатурила, теж в неї время немає оці. Ну, спитала мене, а є маленький шпатель, кажу, є, клей є, ну, пройдемося так, та й все. І брус із старого сарая, теж, що тут був оцей газоблочний, і 4-метровий теж почистили від гвоздя, від самореза, і теж лежить, мабуть, брус цей старий кинемо на обв'язку, сюди на шпільки, і почнемо. Ставить стропільні пари. Ну, я потім, що почнемо, я вам покажу, як іменно воно все робиться. Ну, а так, трещини, де в армопоїсі нема, ніде нічого нема, все хорошо. Так же казали мені, кинь тут перемичку, типа, як, щоб стіни не роздавила криша. Я теж так думав, і в мене тут перегородки, я спеціально поділив ванну, щоб, якби, розгрузити саму навозну ванну і укріпити. Я теж думав, а потім, як це все почало вже достраюватися, робитися, ну, стіни виганятися до кінця, я побачив, що тут не треба ніяких перемичок, нікуди воно не дінеться. І криша в мене буде то така, ну, вона не буде отак тягнути, що стіни роздавлювати. Вона просто стоятиме, зв'язана по центру, і все, їй нікуди вона не роз'їдеться. Тут нема таких, вони ж коротенькі, стропилка там по 2,20, 2,30, ну, там максимум. Хай 2,50, упорка тут на стінку і ще й связка. Нікуди воно не дінеться, тут і не треба ніякі ті. І рігель отакий от бетонний, армірований, поламай. Також хтось у мене спитав, а якщо я так роблю над вікнами і дверями отакий армопояс, мені треба уголки ставити? Ні, не треба, вони там і даром не нужні, ви що? Це обична перемичка, тільки перемичка, як з заводу ЖБК, тільки обща цельна йде по всьому периметру. Ви що, які тут уголки? Тут його кувалдою не розіб'єш, якщо захочеш. Тим більше бетон такий. Ну, коротше, отак. Коротше, вроді би все розказав, вроді би все показав, чим зараз займаємося. Ну, а оце зараз, ну, часто я поїду. У мене там свинка одна, я вирішив її теж оставити на свиноматку, поїду, візьму дозу, покрию, і Нюрку покривав тоді в місті з Київлянкою, вона зірвалася, не покрилася, той раз часу це пройшло, виходить, як два рази
типу, 20 днів пройшло, і оце вона зірвалася. Ну, зараз поїду покрию. Ну, всяке буває. Ну, дивлюсь, щось поведіння якесь странне. Попробував, а вона стоїть сьогодні. І вона, і там ще одна біля неї. Так що зараз покриємо зразу двоїх. Ну, ото так. Брус я їздив, забирав своїм прицепом. Зараз привіз. Трошки, звісно, прицеп перекривило. Ну, довіз нормально. Все хорошо. Так що от такі, друзі, діла. І по ангару, в кого які будуть питання, пишіть, я відповім в коментарях. Ну там же ж, кому треба буде, то висота, то товщина труби, то який прольот, то ще щось. Прольот між стойками по 2 метри я робив. Зробив так, щоб кожна стойка була опора для ферми. Тобто під кожну ферму йде опора. Брус на стінах і наверху йде 50 на 100. Льожа. Ну, наверху льожа, а тут, виходить, наруб. Ну, там йде шальовка 100 на 20 і брус 100 на 50. Брус 40 сантиметрів між брусом. 40-35, отак. Що тут ще? Ну і такого нічого нема. Ферми поварені із труб. Все є на каналі. Заходите і дивитесь, як я вирізав, як я этот. Тому що буває, дзвонять віки, який состав бетону треба колотити, скільки кидати щебня, скільки цемента. Вона каже, я не знаю, як колотити корм, гровер или фініш, вона теж не знає. Тобто не дзвоніть по цьому телефону, це вікен телефон. І не питайте в неї пропорції бетона і так далі. Я все на каналі показую. Дивіться більше відео і там все є. Я кожен раз заливаю, показую список, скільки чого ми кидаємо. І все время розказую. Так само ангар з самого початку, як я тут ходив, виставляв труби, бурив оці ж стаканчики. Це все є. Мені писали, все ляже, завалиться, що ти ото городиш і так далі. Десь вони опять пропали, немає цих. Ну, вони то дивляться, просто не пишуть. А так писали, що ти ото городиш, воно все ляже у тебе. Должно бути не так, должно бути не сяк. А все вийшло просто, навіть, я б сказав, ідеально. Все. Отлично. Ферму я поставив на 2 метри прольот, а взагалі ферму цю можна ставити і на 3, і на 4 метри прольот. Ну, я на 2, думаю, для себе перестрахуюся і ото все просчитав так, щоб на 2. Так що то так. Висипає об шифер, шифер не ламає. Ну, треба акуратно, щоб різко ж, мабуть, толчка не було, не знаю. Ну, нормально. Вон насипав і все хорошо. Так же будемо тут насипати на стіну і йти сюди таким кабанчиком уверх насипати. Коротше, хоч не хоч, потихеньку почав займатися. Ще з прошлого року, і ось результат. Уже ми бачимо, як машини заїжджають і машини висипають. Що це? Нехорошо? Хорошо. А можна було сидіти, розсуждати, яке зараз время, не треба нічого робити і так далі. Я не сидів, це не думаю, я просто брав і робив. Як би не було тяжело, є гроші, немає, я брав і робив. По чуть-чуть діватися нікуди, уже почав. Треба тільки закінчувати. І все, і ото по чуть-чуть так і робив. І світа не було від генератора, пам'ятаю, тут крутили, вертіли, пиляли. Всякого було. Ну, зробили, ферми вручну поставили. Все зробили, і ось, слава Богу. Так що вам всього самого найкращого. Мира, добра, пока.